Мерзнуть і жителі Сум. Опалювальний сезон мав би розпочатися, однак понад 80 тисяч людей залишаються без тепла і гарячої води. Поки міська влада веде перемовини з «Нафтогазом», сумчани готуються вийти на протест. На акції 31 жовтня вимагатимуть відновлення теплопостачання і скасування підвищення тарифів на газ. Нагадаю, з 1 листопада 2018 року ціни на газ для населення в Україні зростуть на 23,5%. Влада називає таке рішення вимушеним кроком. А як може житися без тепла і без води? Як може житися без тепла і без води? Болеємо потихонечку. Возраст у нас уже 70 років. Подумайте, хай вони подумають.